Так, а ну, отходь, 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 отходь. Друзья, всем привет. Сейчас зроблю замер, а потім зважу на вагах свиню. Подивимся, наскільки совпадається вес із вагами. Із весами. Положив ось сюди рулетку. Ось відмітив. Це 1,70 м. Ну це щоб бачили. Це от стовпчика. Взяв ось таку ігрушку для них. Зараз. Щоб голову підняла свиня. Щоб більш-менш правильно виміряти її вагу. Буду важити і замір робити поконтрольні, що наша вважає з самого початку. Так, нагадаю, це мої ремсвинки. На сьогоднішній день 6 місяців і 10 днів на кормі, на якому вони стоять. Кажу, на 100 кілограм корму. У відсотках або в кілограмах мені різниці нема. Воно одне і те саме, що в відсотках, що в кілограмах. На 100 кілограм кажу. 12% гороху, 2,5 премікса, сорбент і підкислювач. Сорбент і підкислювач по рецепту. Пшениця і ячмінь напополам. Це на даний час вони так на такому кормі стоять. Хочу зважити оцю. Зараз я її відмічу, що де красне. А може і не треба буде туди, щоб вона підходила. Ну, держиш голову чи ні? От хвоста. Не опускай. Ану. Стій рівно. О. Єсть. Єсть таке діло, що воно у нас показує. Ану дай. 120. 120 длина. Ану ще раз. Голова стоїть. Так, 120. Длина 120. Длина 120. І під лопатками. Під лопатками. 125. Під лопатками в обхваті. 125 сантиметрів. Що в нас виходить? Длина 120, під лопатками 125. 120 плюс 125 це в нас 245 і мінус 100. Виходить, вага повинна бути, як по такому відняти 100, так 145 кілограм. Зараз гляну, що повинно бути по таблиці, яка її вага, скажу вам. І зважим, так, уберу оцю ігрушку, замануху, вона їм без толку. Такі грязнулі ці, оце, де наваляли, там воно де й викачались, по всьому. Грязне в них, там у тих, ті лежать у чистому. А ці їде, де надумались, там і упали. Так, зараз гляну по таблиці. Скажу, яка вага повинна бути по таблиці. Підготовлюємо веса. Хай загружаються. Так, і виганяємо. Так, ну що, виходимо. Ага, що ж я закрив? Виходим. Давай. Виходим, виходим.
Приходь, приходь, іди. Іди, іди. Іди. Іди, прогуляйся, зважим тебе. Так, що таблиця показала? Взяв менші заміри, там 118 взяв і 124. То, що немає, там 120 і 125. По таблиці показує вага 151 кілограм. Зараз ми подивимося, що в нас вага показали. Ану, іди сюди. Давай. Іди. Заходь. Ой. Давай. Іди. Так. Режим. Глянемо, що показало. Вимазалася. Ну що я вам можу сказати? 168 кілограм, 400 грам. Зараз, щоб видно було. Так, десь ось одомечене. Там, а ну, ось красне. Видно? Єсть. Красне. 168-400. Непогано. На 6 місяців і 10 днів. 168 кілограм. Хорошо даже. Так що виходь. Ти вже своє одлазила. Походила тут. Давай, це дівки повинні днів через 10 в охоту вже поприходити. Будемо їм робити вакцину. Від паровіруса будемо. Хай перший раз в охоту пройдуть. А ну йди. Іди. Тільки пройде перша охота і зразу будемо від паровіруса робити. Ставить їм. А ну, пішла, іди. Давай іди на місце. А ну, от іди. От іди. Побудете мені тут ганяти. Це дівки всі йдуть на свиноматки. Так, друзі, по таблиці хоч не здумайте здавати поросят. Побудете в убитку. Замір показав у нас. Замір плюс замір. Получається 145 вага. По таблиці 151 показало. А по вагах 168. Отакий то результат, друзі. Кому сподобалося, ставимо вподобайку. А хто забувся підписатися, підписуємося.